Окрім торгівця зброєю, у Запоріжжі затримали ще й фальшивомонетників. Троє чоловіків облаштували цілу типографію. Під час обшуку один зі злочинців намагався втопити підроблені гроші у ванні. Поліція вилучила 100 фальшивих купюр по 200 і 500 гривень, 2 десятки заготовок, 80 аркушів із надрукованими банкнотами і комп'ютерне обладнання. Тепер фальшивомонетникам загрожує до 7 років позбавлення волі.